Життя від 500 грамів. Вже рік у Дніпропетровському перинатальному центрі лікарі виходжують малят з вагою всього пів кілограма. А ще там рятують матусь, для яких вагітність і роди ледь не коштували власного життя. За рік існування у лікарні на світ з'явилося 3744 хлопчиків та дівчаток. З новонародженими та тими, хто допоміг з'явитись їм на світ, спілкувалась Анна Труфанова. Перші пологи в обласному перинатальному центрі відбулися рівно рік тому. З того часу тут народилося близько 4000 немовлят. Врятоване не одне дитяче життя. У нас на 11% знизилась младенческая смертность, то есть это смертность детей до года жизни. У нас на 9,7% снизилась смертность в первые 7 дней жизни ребеночка, то, ради чего мы стремимся. На день лікарям доводиться приймати з десяток пологів, серед них чимало передчасних. Дитинка народжується на світ недоношеною. Аби виходити немовля вагою навіть від 500 грамів, команда фахівців не на мить не покладає рук. Этот ребенок уже 25 суточек, несмотря на то, что ему еще проводится вентиляция специальным аппаратом для таких маленьких деток, он у нас живет, набирает вес, сегодня он уже весит 910 грамм. У перинатальному центрі надають допомогу не лише немовлятам. Інколи доводиться рятувати і їх матусь. Перинатальний центр сконцентрував на собі в першу чергу надання допомоги тим жінкам, яким народження дитини не є фізіологічним процесом, а є проблемним процесом. Появи на світ 4-кілограмового богатиря Владислава Анна чекала з нетерпінням. Та коли прийшов час народжувати, у жінки виникли проблеми. Роди були немного тяжкі, тобто спочатку було схватки, потім операція, тобто і то, два в одному довелось пережити, але все, в общем-то, благополучно. Спасибо колективу больницы. І таких спасибі колектив перинатального центру за рік свого існування почув рівно 3744 рази. Саме стільки діточок тут вже з'явилося на світ. Анна Труфанова, Віталій Правдюк. Деталі.